Вітання щирі в Господі Ісусі! З любов'ю і щирістю благословляємо вас! Зібрались нині у одному дусі, щоб Господа прославити в цей час. В нелегкий час тепер усі живемо, та попри все з подякою в серцях. Завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитви радості й подяки на устах. Прекрасну днину маємо сьогодні, в Його руках минуле й майбуття. Дає достаток, ми не є голодні, і хліб щоденний, і поживу для життя. В годину радості чи горя заглянь у серце, що там для Творця? Слова подяки чи слова докору, чи нарікання без кінця? Нагоду добру ти сьогодні маєш, не зволікай у роздумах своїх. Що є цінніш, ти знаєш чи не знаєш? Сьогодні в світі безліч є доріг. Господь є цар від віку і до віку, дає з достатком і завжди. Лиш ти із щирістю звернись в молитві, за все подякуй і просто попроси. Його любов усюди на планеті, Його любов у кожному із нас. Це дар безцінний в цьому світі, оцей останній і важливий час. Господь Творець, ми дякуємо так щиро, поклін і шану ми тобі несем. Наповни небо наше і землю миром, а ми тобі хваління принесем. Нехай по твоїй волі все вершиться, спокій і радість, і скорбота у житті. Твій прихід, Господи, не забариться, тому цінуємо часом в кожнім дні. Поглянь серденько сьогодні, друже, по чиїй волі зараз ти живеш? Хіба тобі майбутнє не байдуже? Кому поклін і подяку віддаєш? Звернись до Бога просто і щиро. Чекає Він і любить без кінця. Бо Він піклується про все дбайливо. Усе в руках у Господа Творця. А ми прославимо нашого Ісуса. У єдності хвалу складем. Разом тримаємось, щоб пройти спокуси. Вперед з подякою упевнено ідем. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славимо Тебе. Ти наш притулок, Ти є наш Спаситель. Подяка і хвала від нас за все. Амінь.